Лідером заторів серед великих міст України, як не дивно, стала Одеса. Наше місто випередило навіть столицю, обійшовши також Харків та Дніпро. Про це йдеться у результатах дослідження відомого у світі профільного порталу TomTom. Схоже на те, що таке лідерство надовго. Адже нещодавно його зміцнили одеські комунальники, розпочавши ремонт теплотраси на вулиці Канатній. Роботи, які стартували 4 вересня на ділянці від вулиці Семінарської до Бісквітного провулку, утворили в місті сильні затори. Закінчити ремонтні роботи обіцяють до 15 жовтня, а поки, аби полегшити рух транспорту, на дорогах з'явилися регулювальники. Затори – не єдина антиперемога. Одеса також увійшла до трійки міст з найбруднішим повітрям разом з Дніпром та Миколаєвом.